Трансвітове радіо та місія «Нові Ниви» запрошують всіх бажаючих на конференцію з дошлюбного консультування. Дорога молодь, закохані пари, чи замислювались ви над тим, про що говорити з людиною, яку ти кохаєш напередодні шлюбу, щоб згодом уникнути негараздів і конфліктів як під час медового місяця, так і упродовж життя? Про що мають говорити батьки зі своїми дітьми, які збираються одружуватися, щоб потім в житті теща і зять стали найкращими друзями? На чому має сконцентруватися пастор в бесіді з молодою парою, яку він вінчатиме, щоб потім після одруження не витрачати зайвого часу і нервів на вирішення конфліктів в молодій сім'ї? Про все це, а також багато чого іншого. Як стати одним тілом? Як вирішувати духовні проблеми? Як розуміти емоційні потреби близької мені людини? Як розуміти біль один одного? Як зберегти чистоту до шлюбу? Про все це ви зможете почути на конференції з дошлюбного консультування, яка відбудеться в приміщенні церкви Преображення по вулиці Вербицького, 30Б в місті Києві, 24 і 25 листопада. Конференцію проводить відомий пастор і душоопікун Віллі Дік. Попередня реєстрація за телефоном або на сайті Трансвітового радіо.